Як ви і плачу на добро, добро віддячу, пригорну всіх до грудей. А коли зустрілись з вами, зачарую вас піснями, і завжди, немов для мами, я співаю для людей. Матуся мене не чула, а зараз чую вже на небесах. Я українська жіночка, я Шестакова Ніночка. Душа моя краплиночка, роси у літній день. Я щира україночка, я Шестакова Ніночка. Біжить моя стежиночка під музику пісень. Біжить моя стежиночка під музику пісень. Дякую. Народна артистка України Ніна Шестакова з сольною концертною програмою у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Тільки живий звук. Квиточки на концерт продаються. Я все забула, те, що минуло. Ти вже до мене стежку знайшов. Вила над нами, ніч не згорнула, і цих сріблястий день зійшов. Знову шепочуть щось твої губи, знову доносить десь вітерець. Чуєш ти, люба, чує мій любий, в темряві ночі стукіт сердець. Пахнуть медом грона катіть, пахне медом ніч на весні. Хочу знов закохатись в незабутні дні чарівні. Пахнуть медом грона катіть, пахне медом ніч на весні. Хочу знов закохатись в незабутні дні чарівні. Нас зустрічають квіти в поклоні, ніжно зітхають пишні сади. Ще не роз'єднані наші долоні, вже переплутані наші сліди. Ранки щасливі, ранки прозорі, може проліються нам залюбки. Чисті, як сльози, світяться зорі, і не згасають наші зірки. Пахнуть медом грона каці, пахне медом ніч на весні. Хочу знов закохатись в незабутні дні чарівні. Пахнуть медом грона каціть, пахне медом ніч на весні. Хочу знов закохатись в незабутні дні чарівні. Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка. У нас в гостях народна артистка України Ніна Шестакова з сольною концертною програмою «Тільки живий звук». Пахне медом грона гасіч, пахне медом ніч на весні. Хочу знов закохатись в незабутні дні чарівні. Пахнуть медом грона гасіч, пахне медом ніч на весні. Хочу знов закохатись в незабутні дні чарівні. Хочу знов закохатись в незабутні дні чарівні. Народна артистка України Ніна Шестакова подарує вам незабутній вечір сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Ще хвилинку, дві, Ніна Шестакова поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкувати, взяти автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму, яка відбудеться сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Трошки
дівчата хотіли потрапити на відео і потрапили. Побачили анонс концерту народної артистки України Ніни Шестакової. У нас ще на каналі такого анонсу концертів не було. Так що, зважаючи на те, що ви побачили щось перший раз у нас на каналі, загадуйте бажання, збудеться. Подивимося зараз, чи багато людей на білеті. А вже тоді будемо закруглятися. Мінеральних вод. Вже думаю, ще й всередину на бювет зайду. Вже показав вам Ніну Шестакову. Показав вам, скільки людей біля бювету. Людей більше, звичайно, що більше. Угу. Багато хто розуміє, що вже, якщо не в серпні, то коли. Ну, до речі, писали, що стійка не працює, коли світло відключають. Неправда. Коли світло не відключають, стійка теж не працює. Навіщо обдурювати? Це так цікаво. А, буває таке. Мариться трошки, але дощу вже. Сьогодні, по крайній мірі, дощу не буде.